A del DeLonghi mi ha detto delle scosse di questo. Ну, тишину маленькую. Продолжим музыку, значит, у нас, ну, народный инструмент, но уже пошел, да, у нас пошла электричная эра, наступает, после цыган и все такое. Вот. У нас действительно народные инструменты, тобто в 70-60-х, ну, народные инструменты, они очень часто уже такая была спроба вбити в промислових масштабах створювати такі інструменти, які подобалось би людям, і вони грали би там з дома, чи діти, чи дорослі. І такий був експеримент в 70-х роках, англійська компанія створила кишеньковий орган. Тобто це такий інструмент, який би мав виконувати функцію народного, тобто просто людина мала собою здоров'я такий інструмент, і щось допомагати. І це така річ називається стілофон. Тут є така клавіатура, по якій можна грати спеціальним таким приладом. Примітив такий, але він був популярний і досі цей інструмент випускається. Є сучасні версії, там ще народ теж китайці роблять. Це такий оригінал вироб, розроблено в Англії в 76-му році. І досить популярна була річ, навіть Девід Боуї в в одній із своїх пісень Space Travel, була там пісня, от, він наче там грав на цьому інструменті. Ну от ми зараз таку народну музику вчасно фантазували. Thank you.
Thank you.